Ані капітуляції, ані зради, ані перетину червоних ліній. Це визнали навіть затяті політичні опоненти Володимира Зеленського, які припускали, що президент може зважитися на істотні поступки Росії. Та відходу від сповідування територіальної цілісності України не сталося. Ба більше, хоч тема Криму на зустрічі в Парижі навіть не піднімалася. На підсумковій прес-конференції Зеленський обмовився не тільки про український Донбас, а й про український Крим. Зрештою, нашому президентові вдалося те, що він вже зумів зробити. Домовитися про черговий обмін ув'язненими за принципом «усі на всіх». Причому вже до кінця року. А от далі здебільшого принципово різні позиції. У нас з президентом Російської Федерації, говорю відкровенно, різний, наверное, абсолютно взгляд по поводу передачи границы и когда это возможно. И действительно, я могу открыто об этом говорить. Президент Российской Федерации, ну, я думаю, что он, во-первых, ответит, после меня точно это подчеркнет, то он говорит о том, что в Минске, значит, то, что наш бывший президент Петр Алексеевич подписывал о передаче границы после выборов. Я, естественно, поднимаю вопрос о том, чтобы передача границы была до проведения местных выборов. Мы действительно, у нас позиции с Владимиром Александровичем здесь не совпадают. Нашу позицию очень легко понять. Мы за то, чтобы выполнялись Минские соглашения. В Минских соглашениях, возьмите, пожалуйста, и прочитайте, что там написано. Там написано, что Украина берет, начинает устанавливать контроль на этой территории, на этом участке границы, на следующий день после выборов. Ще перед відльотом до Франції Володимир Зеленський наголошував, що прагне домогтися на Донбасі режиму тиші. Не фейкового, кільканадцять разів проголошеного, а справжнього. А вже у Парижі глави четвірки задекларували прагнення до повного припинення вогню до Нового року. Передбачається розмінування територій, а до березня 2020 року треба зробити ще дві зони розведення, як у Станиці, Луганській, Золотому і Кримській. І також ми домовились за посиленим спостереженням. Задля цього буде розширений мандат ОБСЄ. Він не повністю використовувався. Раніше міжнародні спостерігачі стежили за ситуацією 12 годин на день. Тепер робитимуть це цілодобово. Особливий статус для поки окупованих територій – це в перспективі. Але жодним чином не йдеться і не йтиметься за будь-яких обставин про федералізацію України, запевняє Зеленський. Гарант дає зрозуміти. Нормандський формат – це таки крок вперед, хоча в душі Зеленський сподівався взяти Путіна, так би мовити, нахрапом. Він про кожне питання детально розбирає це питання на деталі, те, що я бачив, і ми починаємо навіть кожне слово врегульовувати. Тобто це складно. Тобто я просто інша людина, я швидка людина, я думаю, ну раз-раз, домовилось, давайте. І ні, тут по-іншому, інша, скажімо так, природня біомеханіка. Осібно на нормандському саміті піднімалася газова тема. Путін привіз із собою і голову «Газпрому», і міністра енергетики. Зеленський також укомплектував делегацію профільними фахівцями. Проте про газ безпосередньо на прес-конференції згадав лише Путін. І лише після запитання журналістів. Пам'ятаєте відомий дитячий стишок? У нас в квартирі газ, а у вас? І у вас є. И будет, но может быть гораздо дешевле, если мы договоримся о совместной честной работе. Может быть дешевле на 25%, чем сегодня получает конечный потребитель. Світло в кінці газового тунелю, вочевидь, таки видніється, адже очільник «Газпрому» Олексій Міллер анонсував вже на найближчі дні поновлення переговорів. Сергій Захарченко, «Перший діловий».